На Франківщині засніжило. За останню добу автошляхи міста та області вкрилися товстим шаром снігу. Відповідні служби обробляють дороги протилежалезними засобами, проте зробити це швидко не вдається. Що значно сповільнює рух водіям, адже через сніговий покрив та низьку температуру на дорогах утворилась ожеледь. Франківці кажуть, якщо раніше вони витрачали на дорогу 15 хвилин, то нині долали ту саму відстань за годину. Були б кращими, якби їх поприбирали. Поприбирати треба, не ж бачите ж. Дороги не прочищені, не підсипані, ожелесь шалена, йдеш по тротуару, падаєш. І це ти молодий, здоровий. Якщо говорити про людей, яка зараз величезна кількість, з інклюзивністю старшого віку, це взагалі неможливо пройти. Через снігові замети комунальники працюють у посиленому режимі. Для прибирання снігу, каже заступник міського голови Михайло Смушак, на дорогах Франківської громади задіяли 8 одиниць техніки, які цілодобово здійснюють посипання та згортання снігу. А для очищення пішохідних зон та вузьких вулиць працює більше 10 транспортних засобів. Єдина проблема, знову ж таки, що сніг не припиняється, то він з самого ранку досить інтенсивно падав, зараз трішки менший, і знову посилюється. Відповідно, в цих умовах один раз прогребли сніг, так посипали, необхідно автоматично знову їхати і знову працювати. Хочеться відзначити, що головне завдання, коли от власне такий снігопад, щоб не зупинявся ніде громадський транспорт, він у нас їде і по місту, і по всіх селах. Ну і відповідно, я думаю, що немає такої вулиці зараз в місті Івано-Франківську, де водій не зможе автомобілем проїхати. Так, треба бути обережним. Так, необхідно зважати на ті погодні умови, які ми маємо, але якоїсь критичної ситуації на сьогоднішньому місці немає. А от проїзд дорогами державного значення забезпечували 59 спецмашин та 84 шляховики. Відтак, рух транспорту відбувався у звичному режимі. Начальник служби відновлення в Івано-Франківській області Василь Буджак каже, ліквідація ожеледиці на дорогах потребує чимало витрат. І наразі вже використано 2,5 мільйони гривень. Якщо би ми одночасно, а таке буває, необхідно було би виїхати на всі 1200 кілометрів державних доріг і там миттєво навести порядок, забрати сніг і ліквідувати ожеледицю, для цього нам би необхідно було мінімум 5 мільйонів гривень потратити. Вартість солі складає в середньому 7 тисяч за тонну. Тобто тільки солі ми потратили за добу на 2,1 мільйона гривень. Тільки солі плюс працювало 100 робітників, в тому числі вночі, плюс пальне, яке треба придбати і використати. Ну і оце набігає така велика сума. Через непросту ситуацію на автошляхах дорожники закликають водіїв бути вкрай обережними та ретельно ставитися до керування транспортними засобами. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.